Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Попри війну, галузь легкої промисловості в Україні намагається нарощувати темпи, зокрема й через великий попит на військовий одяг та спорядження. Відкриваються нові фабрики, а ті, що є, збільшують виробничі потужності. Та от всюди не вистачає робочих рук. У Рівному цю проблему намагаються вирішити завдяки безкоштовним курсам для жінок, яких за 2 місяці навчають шити. Навчальна студія, де жінки вчаться шити. Вони різного віку і професії. Сюди прийшли опанувати новий фах, аби не сидіти без копійки. 19-річна Вікторія – переселенка з Харкова. В Рівному живе півроку. Спочатку хотіла вступити до університету, але не мала грошей. Тому вирішила навчитися шити, щоб заробляти на життя. Я вирішила освоїти таку професію робочу. І, це корисне вміння і, можливо, воно мені знадобиться в майбутньому. Серед учениць і Ольга з Рівного. Довго не могла знайти роботу і помітила, що нині дуже затребовані на ринку праці саме швачки. Натрапила на ці курси і прийшла, і дуже здивувалася, що мені реально дуже подобається. Курси безкоштовні, їх започаткувала місцева асоціація легкої промисловості, коли на швейних підприємствах стало бракувати робочих рук. Фахівці кажуть, опанувати ази за 2 місяці реально. Вже на 3-му тижні вони, наприклад, вміють шити вхід в кишеню. Для нас це зовсім просто, а насправді це складний процес. Тут майбутні швачки вчать теорію, знайомляться з машинами та більшість часу шиють. І вже за 2 місяці отримують пропозицію роботи. А це вже професійний цех швейного підприємства. Тут створюють жіночий одяг. З початком Великої війни довелося перекваліфіковуватися під потреби військових. Шили прапори, термобілизну та одяг. Але тепер повернулися до основного виробництва. Ось ці 6 дівчат отримали роботу одразу після закінчення курсів. Ми працевлаштувалися, вже працюємо 5-й місяць. Ми шиємо і сукні, ну як коли буває. Ну, звичайно, так як ми навчаємось, ми не завжди там в норму там витягуємо. Але чим краще, чим далі, тим краще ми шиємо. Що майстерніша швачка, то більше зароблятиме, каже керівниця ще однієї фабрики. Аби наростити виробництво, взяла б на роботу ще 1,5 десятка працівниць. Тому радить жінкам іти на курси. Дефіцит кадрів, на жаль, був завжди. Але зараз під час війни він навіть зріс по тій причині, що дуже швидко відкриваються підприємства. От і в сфері галузі легкої промисловості це край бум просто на швей, на технологів, на закрійників, на механіків. Попри велику війну, швейна галузь не лише вистояла, а й навпаки нарощує виробництво. Адже потреба, зокрема, і у військовому одязі та спорядженні величезна. Проте кадрів бракує по всій Україні. Тому й започаткували такі курси. Ми готуємо для будь-якого виробника кадри. Тобто спочатку ми комунікуємо з виробництвом, якщо у нього є потреби, а потреби, як я казала, є у всіх. Виробник каже, яку продукцію він шиє. Збільшивши виробництво, українські підприємства зможуть ще ефективніше підтримати нашу економіку, створити додаткові робочі місця і наповнювати бюджет. З цим згодна і Ольга, яка після закінчення курсів шитиме одяг для жінок. Каже, нині українці мають допомагати державі, чим можуть. Кожен має працювати. Ми допомагаємо нашій армії цим. Так само ми, крім того, що з нашої зарплати враховують, ми можемо ще свої кошти кожен день донатити, скидати. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.